Доброго дня, шановні наші студенти, випускники, викладачі і всі, хто цікавиться Харківським національним економічним університетом імені Семена Кузнеця, кафедрою банківської справи. Я сьогодні дуже рада і щаслива, тому що до нас завітав випускник 2009 року Ігор Ізотов. Він мешкає в місті Полтаві, тут у справах був, він зараз про це все розкаже. І я його умовила зняти інтерв'ю про його успіхи, про його шлях після випуску, щоб він поділився зі студентами і надихнув їх, по-перше, навчатися, по-друге, шукати свій власний шлях у житті. Ігоре, привіт! Радий привіт. Тебе бачити. Привіт. Розкажи, о, в мене є стандартні питання. Давай трішечки так по них пройдемось, добре? От як ти вважаєш, чи потрібна сучасній людині класична академічна університетська освіта? Твоя власна думка. Я думаю, що потрібно. Я думаю, що потрібно, перш за все, для того, щоб це несе якісь виховні риси в характері людини. Я думаю, що це відіграє велику роль. А стосовно взагалі всієї системи освіти, то мені складно відповісти на таке питання. Ну, давай ми на рівень системи не будемо виходити. Скажи, будь ласка, а які предмети і, можливо, викладачі тебе вразили найбільше під час твого навчання? Ну, я запам'ятав банківське право. Сергієм. Так. Ну, запам'ятав викладачів. Шупікова я пам'ятаю дуже добре і буду пам'ятати Микола все життя. Микола Олександрович. Так, є викладачі, які якийсь відбиток залишили в мені, якось мене сформувало. Добре, скажи, будь ласка, ну, я вже знаю, що ти полишив десь позаду фінансову кар'єру. Розкажи, от чим ти займався після випуску? Як довго ти шукав першу роботу? Де ти працював? Який в тебе був власний шлях от після університету? Першу роботу я шукав десь місяця три, певно, може, п'ять. Взагалі, паралельно, поки я навіть тут навчався, я займався журналістикою, це було як хобі. Я займався спортивною журналістикою. Потім, після закінчення, можливо, по інерції, можливо, воно так і дійсно було треба, я пішов працювати в банк, я працював 7 років, я пропрацював в банку. 7 років у банку? Так. Ну, я вважаю, що успішно. Величезний досвід. Ну так, да. Я вже старенький. Ну, ти не зовсім бабуся, я зрозуміла. Ну, 7 років, ну, звичайно, було цікаво. Тобто я працював у банку, який, власне, тільки зайшов на ринок і прожив з ним. А це, можна вже сказати, бо це був Дельта-банк, і вже до побачення. Але це було цікаве життя, і пройшов майже всі щаблі, які можна було пройти. Ну, почати, наприклад, ким і ким вийшов з нього, скажи. Працював я, ну, на початку працював кредитним інспектором, потім я працював на відділенні економістом, потім там ще на відділенні є купа різних старший, провідний. Мега-старший, провідний і так далі. Потім я працював у секторі обслуговування VIP-клієнтів і, власне, там і закінчилась уже моя кар'єра у банку. Але можливо б я і далі працював, просто що банк потихеньку закінчував своє існування, і це якось підштовхнуло задумати зайвий раз працювати далі. І оскільки журналістикою я паралельно завжди займався, коли був час, от я вирішив спробувати, і слава Богу. Слухай, ну ще трішки тебе розпитаю. Що тебе вразило найбільше, коли ти влаштувався в банк? Що ти от побачив і зрозумів? От цього мені не розповіли чомусь. От цього я взагалі не знав і не читав, і не зустрічав. Тому що більшість наших випускників, в них, власне, так часто буває. Інші мої випускники казали, та, нас взагалі там нічому не навчали, я всьому сам навчився, коли в банк вже пішов. От як у тебе було? Ну, справа в тому, що люди, які працюють у банку, якщо, наприклад, прийти от, після випуска, переважна більшість, які там зараз працюють, і це можуть бути і керівники, вони самі не мають банківської освіти. А в тебе вона була?
Ну, це допомагало, звичайно. Допомагало знання термінології, знання процесів, якщо працює, і якщо працювати в банку паралельно, конкурувати з кимось за якісь посади, то, звичайно, простіше, якщо ти маєш за плечима банківську освіту і ти від цього Почули, виграєш. студенти, що навчаються, простіше, коли маєш за плечима банківську освіту. Але цей фактор не найголовніший. Найголовніший це бажання. Тобто освіта це як такий гарний довісок. Тобто, якщо ти маєш бажання і прагнення, то скажімо так, якщо мати банківську освіту, але не мати бажання, то людина, яка буде вчилась на фізкультурному факультеті, вона буде працювати краще. Ну, добре, знайшов роботу, але далі ти ж маєш себе проявити. Ти маєш, не знаю, підстроїтися під ту систему, в яку ти потрапив, навчатися постійно. От що допомагає добитися успіху? От бачиш, в тебе були різні щабелі кар'єрного зростання. Що тобі допомагало? Я думаю, що найголовніше, ну, якщо людина на роботі ставить собі питання, що мені потрібно бути там активним, мені потрібно, має бути якась ціль в першу чергу. І для того, щоб бути успішним, це має бути всередині. Тобто, якщо тобі подобається та робота, якою ти Прагнення, займаєшся, мета. ну, по-перше, потрібно, щоб тобі подобалась робота, яку ти робиш. Тоді не виникає питань, що, стосовно З там, які мотивацією нема потрібно проблем. робити мені кроки для того, щоб щось досягти, бо це тобі всередині, і ну, це природно, що ти, наприклад, можеш там. От ти класно сказав, а що тобі подобалось, ну, подобалось на той час, коли ти працював в банку, саме в своїй роботі? Ну, такого було небагато, але подобалось в першу чергу, коли ти міг допомогти людям. Якщо ти є їхнім фінансовим консультантом і людина з тобою спілкується, сам клієнт довіряє тобі, ти вже знаєш багато нюансів і, власне, і з фінансового, і з особистого життя, ви вже як фактично як друзі, бо якщо ти працюєш, наприклад, з VIP-клієнтами, це обмежене коло клієнтів. І в такому разі, якщо виникають якісь проблеми, і ти допомагаєш їх вирішити, власне, допомагаєш не тим, що ти, наприклад, там робиш якусь просту операцію, а допомагаєш тим, що в тебе є якийсь багаж знань, і людина економить кошти, і вона, ну, або, наприклад, збільшує свій дохід, неважливо, то це приємно. Добре. Ну, тепер розкажи все ж таки про свою улюблену справу, про журналістику. От я нагадаю нашим глядачам, що 7 років банк закінчував певний життєвий цикл, і ти замислився, чи потрібно тобі далі рухатися і з банком, і взагалі в банківській системі. Ну, зараз у банківській системі така ситуація, що на одне робоче місце я не знаю, скільки людей зараз, ну, Багато. багато, бо кількість банків скорочується. Більш ніж удвічі. Я пішов працювати в журналістику, там я працюю вже 2 роки, всього-навсього. Ну, це ж тільки початок. Це тільки початок, і робота цікава. Може, звісно, це здається взагалі, що робота носить такий характер якоїсь розваги, але насправді це кропітка робота. Наприклад, Ну, вчора, я, до речі, у відпустці, О але я Боже. працював. Да, і ну, коли любиш свою роботу, працюєш і у І у відпустці. відпустці. І Я тебе так розумію. зараз в Харкові проходить чемпіонат Європи з боксу. Ми там працювали, я там працював, там працює багато журналістів і з Євроспорту, і з BBC багато можна спостерігати, як вони працюють, іде пряма трансляція. І А де це все проходить? Я в Харкові живу, не знала. на Локомотиві. І сама робота, наприклад, глядачі приходять, вони бачать шоу, як там дивляться бокс, і потім приходять додому, і все кльово. Журналісти, які там працюють, вони працюють зранку до ночі, працюють десь на колінах, десь на хто де знайде місце, хто де знайде якусь розетку. І роботи дуже багато. Потрібно брати інтерв'ю у спортсменів, потрібно відправляти ці інтерв'ю
на Київ, потрібно знімати відеоконтент, відправляти, потрібно всіх ловити, кругом встигати. І вже наприкінці дня просто така каша в голові. Ну, я дуже рада, що я тебе спіймала не наприкінці дня. Ти такий бадьорище. Скажи, будь ласка, вже багато чого тебе запитала. Які в тебе є побажання нашим і тим, хто навчається, студентам, у нас їх багато, і тим, хто буде навчатися, і може власним одногрупникам, з тим, ким ти навчався, але втратив зв'язок. Ось тебе така можливість. Ну, зв'язок я не втратив, я з усіма, з багатьма в Добре. коннекті і всіх, з усіма, в принципі, знаю, в кого які новини. А стосовно випускників, тих, які вже закінчили ХНЕУ або ІНЖЕК, можу просто передати всім привіт і сказати, що бувають такі дні, коли я вас всіх згадую. Приємно згадую. А стосовно майбутніх, От це студентам зараз. скажи, да, от студентам третій курс, от у мене був такі гарні діти, четвертий, магістрами хтось буде. Ну, я хочу сказати, що в будь-якому випадку, я думаю, що ви цю пораду навряд чи запам'ятаєте, але якщо у вас є якісь, скажімо так, якісь заняття, яке вам подобається, робіть його і будьте в цьому кращими. Ой, Ігор, дякую тобі. Дуже приємно було тебе слухати, на тебе дивитись. Я щаслива, що в тебе є улюблена справа, що ти тепер саме нею займаєшся. Дякую нашим глядачам і студентам, які цікавляться справами кафедри банківської справи Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця. Дякую. Па-па.